Перший падає сніг, засипає дороги стежинки, і дерева, як зебри, зачаровані в тиші, стоять. Ось і знову зима на долонях гойдає сніжинки, що, не мов би, літа в небуття назавжди відлетять. І нема на душі ні жалю, ні печалі, лиш спокій, а десь паде зоря знаком оклику в руки землі. І її висоті тихо заздрять тополі високі, На калині горять, як ліхтарики, грона малі.